Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Кабінки стоять, бюлетені отримали. Наскільки виборчі дільниці готові до завтрашнього дня голосування та які порушення фіксують правоохоронці? Закритий кордон. Чому пункт пропуску на Волині не працює з 2013 року? Боргова тяганина. Чому Дональд Трамп говорить про дефолт у США та що просить у Конгресу? Нашестя медуз. В Ізраїлі в пік сезону всі пляжі практично порожні, що лякає туристів. До виборів готові. Чи вистачає бюлетенів та чи фіксують порушення впередень виборів на виборчих дільницях? Напередодні голосування наш кореспондент Мар'яна Мартин перевірила найзахідніший район України – Закарпаття. Більше далі в матеріалі. Це наші скриньки, це скриньки для голосування, це скриньки голосування на дому, це наші виборчі кабінки. Для голосування. На дільницях порядок. Стоять урни, є кабінки для голосування. А вчора голови ДВК Закарпаття отримали бюлетені з протоколами. Дякую. Курортне село Шаян. Тут зараз багато відпочивальників. Більше 100 з них голосуватимуть на виборчій дільниці села, каже голова комісії. Всього у нас по окончательній списку 835 голосуючих виборців. І з них 135 під кріпним талоном. Багато випочиваючих і багато хочуть проголосувати в цей день. І вони в основному все, я не перший раз на виборах, вони в основному завжди йдуть і всі голосують. Туристи розповідають, що відпочинок відпочинком, а вибори за розкладом. На дільниці зареєструвалися завчасно. Взяв собі від кріпне, від Житомира, і тут зареєструвалися. Потрібно голосувати, а що робити? Це кожного обов'язок. Нас є, починаючи з там 18 років і далі. В окружних виборчих комісіях кажуть, цього разу підготовка до виборів тривала значно швидше та простіше, хоч і не без проблем. Труднощі у нас були по дільничних виборчих комісіях по заміні членів. Кожний штаб подав, но люди виїхали на той період, другі просто відмовилися працювати. А от поліцейські у передвиборчий період зафіксували більше як 130 повідомлень про можливі порушення законодавства. Уся інформація перевіряється, зокрема складено вже 30 адміністративних матеріалів, які направлено до суду для відповідного реагування. Також розпочато 4 кримінальні провадження. 3 з них щодо можливого підкупу виборців. Організаційні роботи завершені. На закарпатських дільницях готові приймати всіх, хто зареєструвався вчасно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Українсько-білоруський кордон на замку. На Волині жителі прикордонних сіл страждають через закритий пішохідний прохід. З 2013 року там призупинили рух автомобілів та пішоходів на пункті пропуску. Чому його і досі не відкрили? Розбиралася Сніжана Сидорук. То за корчами, то вже границя. У нього стоїть вже знак, де білоруський знак стоїть. На відстані витягнутої руки до кордону розташоване волинське село Гута. Тут проживають більш як 1500 людей. Чи не у кожній хаті мають родичів у Білорусі. У Сергія Свіржевського у сусідній державі живуть 2 доньки та 9 внуків. Приходиться цілі сутки добиратися, щоб внуків побачити. Я не знаю, що таке, то безобразія взагалі. Держава не думає за народ, нічого. Раніше люди могли їздити до Білорусі через пункт пропуску Гута-Отчино, але 6 років тому його закрили, нібито через свинячу чуму в околицях. Причина була надумана, чисто надумана. Просто ті пункти треба було закрити, менше проблем для прикордонників, для інфраструктури нашої, їхньої. Закривали тимчасово, а вийшло на роки. Пункт пропуску існує лише на карті. З української сторони дороги немає. Прикордонники несуть службу у дерев'яному вагончику без електрики, води й каналізації. Нікого на ту сторону не пропускають. За 7 літ мовре село, вже Білорусія. Отут мої живуть Сватило. Я не можу добратися 3 кілометри до Свати, мені треба об'їжджати 100 кілометрів. Кілька років тому тут почали будувати новий пункт пропуску. Проклали 700 метрів дороги та звели кілька стін. На цьому будівництво забуксувало. На все це витратили аж 6 мільйонів гривень. Поставили будівлю, щоб були там прикордонники були. Вона не добудована. Воно зараз ще за рік, за два розвалиться і все.
Аби відвідати родичів у Білорусі, селянам доводиться об'їжджати майже за сотню кілометрів. Дорога вщент розбита. Прямо. 19 кілометрів. І хорошої дороги там уже, то нема нічого. Так, як раніше їздили. А об'їжджати, ну, так, як от на Заволоття. Сьогодні у Марини Миколайчук велика радість. Найстарша правнучка нарешті приїхала з-за кордону. Іноді машини, іноді поїзда, деревня, дворища. Малорицький район. Приїздять нечасто, бо їхати довго. Пункт пропуску Гута-Очино можна перетнути лише двічі на рік – на новорічні та пасхальні свята. Та й то лише пішки. У Гуті не знають, скільки ще держава триматиме людей у такій блокаді, але просять владу звернути увагу на тих, чиї сім'ї розділив закритий кордон. Як кажемо, ми піші, хоч би піші. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. Сьогодні минуло рівно 3 роки від дня зухвалого вбивства українського журналіста Павла Шеремета. Його авто підірвали вранці в центрі Києва. Про злочин писали закордонні ЗМІ. Його засуджували іноземні лідери та політики, проте покараних досі немає. Всі деталі в нашому матеріалі. Це сталося рано вранці у середмісті Києва. Павло Шеремет вийшов з дому і поїхав у студію. Однак дорогою до роботи автівка журналістом вибухнула. Шеремет був у авто один, а за кілька хвилин помер у кареті швидкої. Про показовий злочин писали закордонні ЗМІ. Його засуджували іноземні лідери і політики. Втім, марно. Адже пройшло 3 роки, а винних досі не знайшли. Хоча перша реакція влади була миттєвою. Колишня очільниця Нацполіції Хатія Деканаїдзе і президент Петро Порошенко назвали розслідування справою честі. Долучилися до нього навіть у ФБР. За словами правоохоронців, вибух спричинив пристрій, закладений під сидінням водія. Пізніше стало відомо, що вбивці зробили його з елементів протипіхотної міни МОН-50 і магнітами закріпили на днищі автівки. Від початку основними версіями злочину назвали професійну діяльність Шеремета та дестабілізацію ситуації в Україні, тобто російський слід. За роки після вбивства перелік версій не змінився. Не допустити дефолту. Дональд Трамп заявляє, що домовиться, аби рівень державного боргу США знову підвищили, а отже захистить країну від фінансових потрясінь. Що загрожує Штатам, якщо він не знайде спільну мову з Конгресом? Ситуацію вивчав Дмитро Онопченко. Вже у вересні цього року Сполучені Штати можуть зіткнутися з проблемою дефолту через те, що податків збирають набагато менше, ніж розраховували. Такий прогноз Вашингтонського аналітичного центру двопартійної політики схвилював багатьох, адже до американської валюти прив'язані всі міжнародні розрахунки. Та й ми з вами тримаємо заощадження на чорний день, навіть невеликі, саме в доларах. І ось цифри, які наводять аналітики. Мовляв, державний борг Сполучених Штатів зараз астрономічні 22 трильйони доларів. І за 2 роки президентства Трампа, попри те, що як кандидат він обіцяв заборгованість скоротити, борги виросли ще на 2 трильйони. Але робити це безкінечно Трамп не може. Є межа. І щоб перейти її і знову збільшити борг Америки, слід попросити дозволу в Конгресу. А там ставлення до президента і його ініціатив відоме. Демократи використають цей факт для нищівної критики та політичних торгів. Тож всі чекали реакції президента, і він нарешті сказав, вийшовши до преси, впевнений, ніякого дефолту не буде, домовиться. Варіант, що Конгрес піде на конфлікт і не стане домовлятися, Трамп навіть не допускає. Не можу уявити, щоб хто-небудь коли-небудь навіть подумав використовувати питання державного боргу як засіб тиску на переговорах. Це святе. Вони не можуть прив'язувати це питання, щоб домовлятися з інших проблем. Але, схоже, так і станеться. Противники Трампа в Конгресі кажуть, уряд витрачає гроші безконтрольно. Мовляв, в цьому проблема. Тож, перед тим, як дозволити збільшити борги, треба взяти з Білого Дому обіцянку, що країна затягне паски. Зокрема, на ту ж мексиканську стіну гроші не витрачатиме. Але це умова, на яку Дональд Трамп ніколи не погодиться. Тож, попри всі його нинішні публічні заяви, перемовини з конгресменами обіцяють бути дуже непростими. Тим більше, що у серпні Конгрес уходить у відпустку, а вересень, дедлайн, названий експертами, все ближче. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щеплення від кору як перепустка до навчального закладу. Уряд Німеччини запроваджує обов'язкову вакцинацію для дітей та підлітків. Порушників будуть штрафувати. Тетяна Логунова розкаже більше.
З березня наступного року без щеплення від кору в дитячі садки і школи Німеччини не пускатимуть. Ані учнів, ані персонал – від директора до технічних працівників. Уряд країни затвердив законопроект про обов'язкову вакцинацію від цієї хвороби і дітей, і підлітків, а також дорослих, які працюють в навчальних закладах. Ніхто в Німеччині не повинен більше хворіти на кір. Це надзвичайно заразна хвороба. Вона протікає дуже важко і в найгіршому випадку може призвести до смерті. Для батьків, які відмовляться вакцинувати дітей, законопроект передбачає штрафи у розмірі 2,5 тисячі євро. Аргументи противників щеплень міністр теж вислухав, але вони його не переконали. У дискусіях стосовно вакцинації ми часто чуємо про свободу вибору і право розпоряджатися власним тілом. Але я вважаю, що в цьому законопроекті теж йдеться про свободу. Про свободу знати, що в кімнаті, потязі або літаку, де я знаходжусь з іншими людьми, мені не загрожує інфекція. Це не потрібна загроза, адже від кору є безпечна і ефективна вакцина. Вакцинуватимуть людей безкоштовно. Для зручності щеплення можна буде зробити у кожному лікарняному пункті, окрім стоматологічного. Мета обов'язкової вакцинації від кору – досягти колективного імунітету. Це можливо тоді, коли щеплення мають 95% населення. Наразі ця квота в Німеччині значно нижча. Від початку цього року на кір в країні захворіли 420 людей. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У день тиші поліцейські затримали машину з незаконною агітацією. У Запорізькій області правоохоронці зупинили підозрілий автомобіль під час патрулювання у місті Токмак. Під час перевірки документів у машині виявили тисячі примірників незаконних друкованих матеріалів, направлених проти кандидатів у народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Півстоліття без ремонту будівлі музичних шкіл та будинків культури, особливо в глибинці, не надто жалували. Та в Золочеві на Харківщині вирішили, буде інакше. Кошти знайшли і вже завершують реконструкцію, після якої діти матимуть не тільки відремонтовані кабінети. Подробиці далі. Золочівській музичній школі 170 років, тож будівельники, які відновлювали споруду, мали нелегке завдання. Кровля была наполовину сгоревшая, перекрытия были все деревянные и были наполовину уже такие гнившие. Старі стіни стягли міцним металевим поясом, замінили дах. На першому поверсі облаштують класи для малювання, ліплення та пісочної анімації. На другому займатимуться музикою. Щоб піаністи не заважали бандуристам, передбачили систему звукоізоляції. Сюди зверху обшили двойну систему гіпсокартону. І внутрі перегородок у нас знаходиться спеціальний звукоізоляційний матеріал, шумоізоляційний, який поглощає. Берет на себе і дає можливість отримати ефект повної тишини. Замість купи тісних кабінетів на другому поверсі відкриють великий концертний зал. Тут буде свод, який буде відражати сценічне пространство, і в общем, звук, музика буде розпространятися, тобто ми створюємо акустичний купол. Ще одну літню сцену передбачили у дворі. Задню частину нашого тамбура використовуємо як сцену для проведення уличних якихось мероприятий. Там предусмотрена сцена, там будуть дітки, напроти буде розполагатися місця для зрителей. Під час реконструкції виникали нові проблеми. Кошторис робіт зростав, постала загроза, що споруда перетвориться на черговий довгобуд. Та гроші знайшли. Оказалася реконструкція, ця буде дорожче десь в два рази. Ми вже думали, що буде законсервовано. І було виділені кошти з державного бюджету, з обласного бюджету 3 мільйони, і з місцевого бюджету. І приблизно це більше 10 мільйонів гривень. І ви бачите, які зміни пройшли з тим, що було раніше. Відновлена музична школа зможе прийняти вдвічі більше дітей. Музична школа у Золочеві була побудована 170 років тому. І нам не тільки вдалося зберегти цю будівлю, а ще зробити сучасну музичну школу. Майже 170 діток нарешті дочекаються цього року восени кращих умов для того, щоб займатися музикою. Окрім музичних класів, плануємо там відкрити ще школу театральну для того, щоб діти могли розвивати свої таланти. Поки рідна школа, музикалка, як її називають місцеві, ремонтується, діти займаються в будинку культури і записуються заздалегідь у нові студії. Існують класи баяну, фортепіано, домри,
гітари. У 2019 році відкрився клас бандури. У нас дуже батьки активні, вони завжди приходять, цікавляться, всі чекають відкриття, вони говорять, коли ми вже перейдемо до рідних стін. Будівельники поспішають, аби встигнути до 1 вересня. На відкриття для демонстрації акустики нового залу запросили піаніста з Німеччини. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. За мир в Україні сьогодні молилися на Донбасі. На соборному молебен за миру церкві та державі до Успенського собору у Святогірській лаврі прийшли сотні вірян. Сьогодні здесь, в духовному центрі Донбасу, пройшла велика служба за мир церкви і за мир государства. І вся наша велика команда міра вместе з владиком Арсенієм просили Господа, чтобы как можно быстрее на нашу землю, нашу страну вернулся мир, чтобы каждый из нас приложил все усилия и все возможности ради того, чтобы наши дети, дети нашей страны жили под мирным небом, чтобы у людей появилась уверенность в завтрашнем дне, чтобы страна вернулась нормальным, конструктивным отношениям со всеми своими соседями, встановила економічні відносини, соціальну захисту. Замість відпустки – суцільне розчарування. У Чернівцях більше десятка людей постраждали від аферистки. Жінка представлялася власницею турфірми та обіцяла рай на землі. Як не потрапити на гачок до таких шахраїв, розкажуть наші кореспонденти. Про власний тур до екзотичного Балі фітнес-тренерка Анна Стаханова мріяла довго. Вивчала пропозиції туристичних фірм, постійно контактувала із авіаперевізниками. Однак поїздка виявилася надто дорогою. Організувати все дешевше дівчині пообіцяли в місцевій турфірмі. Її власниця одразу ж знайшла готель за смішні гроші. Вона мені знайшла той готель, який мені підходив. Действительно, на порядок дешевле, нежели он был на украинских как бы представительствах. И что было интересно, она постоянно говорила, это акция. Надо быстро забронировать, надо быстро оплатить. Вот да, у нас есть 7 номеров. Аня зібрала групу бажаючих і взяла у них гроші. 400 тисяч гривень перерахувала власниці турфірми. Та підробила ваучери та авіаквитки і раптом перестала брати слухавку. Спілкувалися лише онлайн. Я пишу. Ты обещала дзвониться, почему не дзвониш? Это не ігнор по-твоєму? Ти мене ти врёш, так нельзя. Пошукана дівчина разом із клієнтами вимагала повернути гроші, однак їхні вимоги просто ігнорували. А згодом аферистка взагалі зникла. Тоді за справу взялася поліція. Жінку шукали навіть за кордоном. В Чернівці та повернулася лише на початку липня. Для забезпечення відшкодування збитків, завданих потерпілим в вигляді 400 тисяч, слідчим накладено арешт на особисте майно правопорушниці. Десь оцінено воно попередньо в 1 000 000 гривень. Наразі досудове розслідування повністю завершено. Подібні випадки із псевдотурагентами все масовіше, кажуть правоохоронці. Зараз якраз розшукують таку ж аферистку. А от фахівці радять, аби не потрапити на гачок, туристам варто у першу чергу звертати увагу на офіс фірми та дозвільні документи. І в жодному разі не передавати гроші без розписки. Саме головне, згідно законодавства України, мають бути як мінімум 3 моменти в туроператора. Да? Тобто ви коли заходите, має бути куток споживача, де є в туроператора однозначно ліцензія, однозначно має бути гарантія і однозначно має бути інформація про цього туроператора, ну, про цього підприємця, чи юридичне лице, чи ФОПа. Туристичний сезон у розпалі, тому фахівці радять бути обережними і прискіпливими до пропозицій турфірм, самостійно перевіряти броні, а ще довіряти лише тим, хто працює вже тривалий час. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. На Прикарпатті п'яний водій збив жінку та злетів з дороги в річку. Смертельна аварія трапилася в гірському селі Поляниця. 20-літній чоловік не впорався з кермуванням та на одному з поворотів вилетів на узбіччя та збив жінку. Після цього легковик зірвався в прірву та перекинувся. Потерпілу госпіталізували, вона померла у лікарні. Правоохоронці встановили, що водій був не під питкою, його крові знайшли 1,6 проміла алкоголю. Мало місце дорожньо-транспортної пригоди на території туристичного комплексу «Буковель». Жінка була травмована і доставлена до Яремчанської центральної районної лікарні
де померли від отриманих травм. Слідчими готуються документи для подання до суду щодо обрання даного водія запобіжного заходу. Старовинну пивоварню розкопали в середмісті Ужгорода. Археологи поки що не знають, чи внесуть її до культурних надбань, але підприємці вже планують готувати там вино. Більше розкажуть наші кореспонденти. Площа Поштова – центр старовинного Ужгорода. Тут щодня ходять тисячі містян і туристів. Утім, знайдене під землею здивувало всіх. Було зафіксовано сьогодні рештки підвального приміщення, пивниці, будинку, який стояв на тій території в кінці 18 століття. Він є зафіксований на давніх планах міста Ужгород. Пивний дім, так у давнину називали місцеву броварню. Підземні кімнати здавали в оренду поміщикам. Ті варили там пиво. Чищаються якісь мури, які залишилися у стінках котлован. Цим займається згідно того, як було встановлено на круглому столі. У середині 18 століття пивоварня згоріла вщент, проте заповзяті підприємці повністю відновили приміщення і почали розливати вино, яким і понині славиться Закарпаття. На старовинні стіни наткнулися будівельники, тут планували збудувати торговий центр. Наразі роботи тимчасово зупинили, на місці працюють археологи. Вони досліджують зовнішню стіну. Викопали котлован і наткнулися на підвальні приміщення. Вони дуже там великі є. В районі десь 60-80 квадратних метрів. Усередині підвал вимощений каменем та цеглою. Протяжність його понад 10 метрів, ширина – 4. Якщо дійсно матиме історичну цінність і культурну цінність, то буде порушуватися питання про взяття його на облік, якщо не виявленої пам'ятки культурної спадщини. Якщо ж підвали не матимуть культурної цінності, забудовники запевняють самі, відновлять приміщення та організують там винотеку, щоб ужгородці та гості міста могли насолоджуватися гордістю Ужгорода, як у давні часи. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер Закарпаття». Молебень за мир відбувся у Києво-Печерській лаврі. До служби доєдналися всі охочі прихожани Української православної церкви. Як усе відбувалося, бачила Юлія Жешко. Як заведено перед будь-якою важливою справою, православні українці прямують до церкви. Так було і сьогодні. До Києво-Печерської лаври з'їжджались з усіх куточків столиці. Були серед киян і державні діячі. Однак вони поділилися сьогодні тут не у справах, а для душі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Обіді в одному із храмів лаври відбувся молебень за мир. Провів його митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павло, однак не лише про мирне небо казав священник у своїй проповіді. Намісник лаври закликав усіх не сприймати владу як даність, оскільки вона існує для того, аби служити людям. Ми звершили молебень перед всякою доброю справою, яка повинна завжди починатися з молитви, з Божого благословення. Вони повинні відноситись до влади так як послуг Божий для життя людини, для життя своєї церкви, для життя своєї держави, свого народу. Тому моє їм напутствие, їм благословення, в першу чергу, бути християнами, щоб без Бога нічого не починали. До таких настанов дослухались усі. Мовляв, почути такі слова саме сьогодні надзвичайно важливо. Великий Павел в очередний раз напомнив, що за нами стоят люди, за нами стоят большое количество жителей нашей страны. И очень важно помнить это каждый день в своих действиях, в своих поступках. Помнить, что мы несем ответственность не только за себя самих, а еще и за людей. Основною порадою і настановою священника було досягнення та збереження миру, адже наразі саме це показник благополуччя людей. І з цим твердженням присутні погодились. Ми сьогодні прийшли, помолились за мир, помолились за благоденствие в стране. Ми помолились за те, щоб закінчилась епоха війни, епоха бідності, епоха бездарності, яка охватила страну останні 5 років. Ми помолились за те, щоб страна вернулась нормальна чоловіська життя, щоб людям було легше жити, щоб не вбивали людей, щоб кожен чоловік чувствувався захищеним, впевненим в нашій країні. І от ради цього ми прийшли сюди. І сьогодні, я сподіваюся,
і думаю, що молитви наші до Бога дійдуть. Присутні наголосили, у тому, що вони прийшли сьогодні в храм, немає нічого особливого, адже це не випадковість, а традиція. І тут немає різниці, в який день ти вирішив прийти і який статус маєш. Сьогодні не був якийсь особливий день. Ми робимо це постійно. Сюди нас веде душа і серце, а не якась обов'язаність. Состоялося богослужіння за мир. Це другий сьогодні молебен. Перший состоявся в Святогорской лавре, там, где наши коллеги тоже просили Бога о мире на нашей земле. Это самое главное, что может быть. Мир, любовь, добро. И за это сегодня была наша молитва. Мы получили благословение владыки, наместника Киево-Печерской лавры, митрополита Павла. В напутственном слове он сказал, что нет ничего важнее, чем мир. Немає нічого важливішого за добро, любов і мир. Це не просто слова, а мотивація до дій. На такій ноті завершився день у Києво-Печерській лаврі. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. В Ізраїлі практично зірвано купальний сезон, а все через отруєних медуз. Вони буквально заполонили море біля пляжів. Кілька людей вже отримали серйозні опіки. Продовжить Антон Годліб. Порожні пляжі у пік сезону. Комфортна температура води і помірні хвилі, але відпочиваючі у воду не заходять. Море окупували медузи. Неприємні жилеподібні істоти, зустріч з якими не обіцяє нічого доброго. Цьогоріч скуплення медуз змішані, хоча більшість з них, приблизно відсотків 90, це класична медуза Рамплієма номадіка, яка становить небезпеку для людини. Вона досить велика, іноді до метра в діаметрі. Причому небезпечний не тільки прямий контакт з медузою, але й з її клітинами, які вона активно розповсюджує у воді. Дотик до них може викликати сильний опік. Науковці фіксують цю проблему щороку. Змінюється лише її масштаб. Зазвичай у липні медузи підходять до берегів і плавання стає як мінімум неприємним. Вода буквально пече, наче б'є легким електричним струмом. Кількість цих морських чудовиськ до 10 на кубічний метр води. Тобто увійшовши у воду, уникнути зустрічі з ними практично неможливо. І це може мати серйозні наслідки. Ми з хлопцями після занять прибирали сміття з води. Є у нас такий обов'язок в таборі. Я знехтував костюмом і ось помилуйтеся. Ужалила відразу в декількох місцях. За словами вчених, цей рік аномальний. Медуз все більше і вони все агресивніші. Отрута сильніша, а кількість небезпечних організмів перевищує звичайну. Періодично навіть доводиться закривати пляжі через їхню надто високу концентрацію. Є навіть спеціальний сайт та мобільний додаток, який оснащений показниками концентрації медуз біля кожного з пляжів. Ще років 40 тому медуз було значно менше. Траплялися окремі екземпляри, але не у такій кількості. Вони проникли в Середземне море з Червоного через Суецький канал. У нас тут вода тепліше, тож їм комфортніше. Це сталося не відразу, а за десятиліття, поки вони мігрували та розплодилися. Але ось зараз настав пік їхньої активності. У разі опіку, а він при купанні майже неминучий, лікарі радять негайно промити місце ураження проточною водою, щоб змити отруєні клітини. Потім за раною потрібно доглядати, як за справжнім опіком, використовуючи охолоджуючі креми та мазі. Наразі зафіксовано декілька випадків отримання серйозних опіків. Постраждалих довелося госпіталізувати. Екологи попереджають, сезон медуз цього року триватиме до середини серпня. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Як посадити літак на воді та навіщо у Ватикані розкрили поховання? Про це та інше далі в нашому огляді. У пошуках давніх таємниць. На території Ватикану відкрили два невідомих раніше поховання. Там шукають останки 15-річної Еммануели Орланді, яка зникла у Римі 83-го року. Родичі дівчинки отримали анонімне послання, що останки треба шукати в могилах двох німецьких принцес. Тиждень тому ці склепи відкрили, і вони виявилися порожніми. Однак експерти виявили ще два невідомих крипти. Хто в них похований, покаже експрес-ДНК-тест. Надувний малюк Борис вийшов на акцію протесту у Лондоні. Жителі британської столиці зібралися на демонстрацію проти Брекзиту. На мітинг приволокли повітряну карикатуру на Бориса Джонсона, який, напевно, невдовзі стане наступним прем'єр-міністром і має намір будь-що вивести королівство з Євросоюзу.
Довга дорога до адресата. В Австралії 9-річний хлопчик знайшов послання у пляшці, написане 50 років тому. Автор – 13-річний британець, який у такий спосіб розважався на борту круїзного корабля. У листі попросив того, хто знайде пляшку, відписати йому. Маленький австралієць так і зробив. Знайти відправника з Британії йому допомогли журналісти. Надалі нові друзі домовилися спілкуватися в більш сучасний спосіб. Небезпечна краса. На Сицилії почалося виверження вулкану Етна. Окрім бризків розжареної лави, у ніч на суботу з кратеру вирвався стовп диму та попелу. Місцеві два аеропорти довелося закрити на кілька годин. Вулкан Етна – найвищий з активних у Європі і вивергається кілька разів на рік. Проте завдяки віддаленому розташуванню рідко спричиняє клопіт населенню. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.